тій дорозі, от бачите, ми тут вийшли дивитися на ту дорогу нашу. Ну, дорога то катастрофа. І то вже навіть не можна сказати, що дорога. Ми не раз зверталися, ну то вже багато років вона не роблена, вона підсиплять там, щось трошки підремонтують, трошки цей. Одна біда в тій дорозі нашій, що вона вже ж не має такого насипу. І вона, і вода йде і змиває завжди ту дорогу. Нам тут треба певне тверде покриття, хоч принаймні якийсь відрізок дороги, щоб нам зробили там, де схило, щоб нам то прохання до нашої влади, до районної влади, до, може, місцева влада щось може допомогти. Ну, але вони завжди кажуть, що то не їх компетенціях, що такі дороги. Ну, от то, бо по тих дорогах от у нас діти є, і ми на роботу їздимо, і в місто їдемо, і, ну, діти в садочок, в школи. От. Ну, ви тут вам зняли, і ви побачите, яка вона є, яка в якому вона стані. От прохання жителів села Монастирок, ну і, звичайно, певне, і Купані будуть просити, і обертасів, тому що ж автобус їде і в ті села, вони ж їдуть через наше село. Ну, якщо автобус сюди не їде, так і туди не поїде, ні Школярик не поїде, ні... Хоч, звичайно, зараз карантин не їде Школярик, ну, але ми надіємося на те, що вже близьким часом то ж буде, завжди не будемо сидіти вдома. Ну, тут біда зараз з те, що ми не можемо з села виїхати, і прохання дуже велике до влади, щоб нам зробили дорогу. У нас проблема така, після кожного дощу, от така в нас робиться дорога. Під'їдуть, підсиплять і поремонтували, називається. Зараз от це тут, де ми стоїмо, тут де траса, газова траса, певно, високого тиску навіть. Ну, буквально там пара сантиметрів і труба є. Не дай Бог щось станеться, це дійсно буде трагедія. Ну і також, якщо б ремонтували ту дорогу, перш за все, треба зробити відвідні рови, так як має бути, як колись його робили. Тому що дорогу погорнули, підсипали, а ровів як не було, так і не було. А вода по дорозі змила трубу і щебень, і все, і от така в нас дорога. Нехай вийде начальство. Це взагалі-то компетенція автодору, тому що це дорога такого, ну, вроді би, цього сполучення, що вони ремонтують.